Тим часом у Державному бюро розслідувань повідомили нову підозру екс-меру Святогірська. Тепер уже у заволодінні бюджетними коштами на більш ніж 3 мільйони гривень. Слідчі встановили, що у 2020 році громада уклала договір щодо реконструкції дитячого садочка. Фактично, будівництво дитсадка не було завершене. Натомість міський голова підписав усі документи щодо нібито виконаної роботи. За скоєне йому загрожує до 12 років ув'язнення. Раніше, нагадаю, екс-меру вже інкримінували державну зраду за співпрацю з ворогом.